Армія РФ відкривала вогонь по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Часів'яр та Лиман. Зокрема, Авдіївку окупанти обстрілювали з авіації та артилерії. Сьогодні зранку відбулося 6 обстрілів. Вчора було їх там 15. Немає постраждалих цивільних ці цілі. По будівлям, та ми навіть не встигаємо вже там фіксувати всі руйнування, куди прилітає. Протягом доби у Кураховому росіяни поцілили у адмінбудівлю, 3 багатоповерхівки та на територію підприємства. У Курахівці пошкодили приватний будинок та двоповерхівку. Був обстріл центральної частини міста. Було влучання в парк Юбілейний, попадання пряме у громадську вбиральню. Обійшлось без пострадавших. Адмінбудівля, покрівля зруйнована, вікна. Рядом будинки багатоповерхові повибивало вікна. Під Солодаром Донецької області українські військові знищили понад 100 російських армійців. 2 кулеметні та 2 мінометні розрахунки. Противник веде активні дії на Бахмутському напрямку. Найбільш запеклі бої тривають в районах населених пунктів Солідар, Парасковіївка, Бахмут та Кліщівка. Ворог також веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку, намагається покращити своє тактичне положення на Куп'янському та Новопавлівському напрямках. На Лиманському напрямку ворог веде активну оборону. У Солодарі залишається 500 жителів, 15 з них – діти, повідомив керівник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Марія Гречко, новини Суспільне, Донбас.